Вітаю! Це програма «Про науку компетентно» на YouTube-каналі Національної академії наук України. Сьогодні питання тарифів на газ та інші енергоносії цікавить не тільки українців. Воно актуальне для більшості країн світу. З'явився навіть останнім часом термін «енергетичні війни». Про те, як Україні забезпечити власну енергетичну незалежність та які ідеї пропонує Національна академія наук України, ми почуємо сьогодні від члена-кореспондента Національної академії наук України, директора Інституту загальної енергетики Національної академії наук України, який саме займається спектром питань, пов'язаних з енергетичним забезпеченням економіки і всього суспільного сектору держави, Віталія Павловича Бабака. Вітаю! Щиро вітаю! Віталій Павлович, вас, ну, нещодавно, так? Зараз так... З 1 березня, біжить час, що дійсно буквально нещодавно обрали директором інституту. По самій назві інституту так можуть сприйняти ті, хто проглянуть нашу передачу, тому що і не тільки з нашої академії дивляться люди, не тільки ті, хто спеціалізується в енергетиці чи в технічних науках, а й в гуманітарії, а так дивиться широке коло наших глядачів, що в назві загальна, це значить широкий спектр питань, які торкаються всі енергетики, тобто енергетичних балансів, енергоефективності, взагалі, що треба, яка потрібна енергетика Україні, щоб, перше, ми менше платили за комунальними послугами, щоб собівартість нашої продукції, яка споживає енергії, була менше, щоб ми були конкурентні. Ну, щоб у нас був досконалий взагалі весь енергетичний сектор країни. Правильно я розумію завдання вашого інституту? Ну, перш за все, Володимир Петрович, я хочу щиро подякувати за запрошення на розмову. Якщо говорити про завдання Інституту загальної енергетики, то ви все правильно сказали, але це конкретика. Але є ще місія інституту, як ми говоримо. Це, перш за все, системні дослідження в енергетиці. Ну, термін системних досліджень, ви знаєте, виник в 20 столітті. І він то взагалі використовується, методологія системних досліджень, в багатьох галузях. І, скажімо, для енергетики це сьогодні основа основ. Ми якраз і займаємося системним аналізом. Системний аналіз – це математичний термін. Простіше – це прогнозування розвитку енергетики, звичайно, енергоспоживання. Ну, потім трансформація структури паливно-енергетичного комплексу. Це для всіх зрозуміло. Енергетична, екологічна, економічна ефективність систем енергетичних. Ну, і, звичайно, моніторинг і діагностика звичайно, енергетичних систем і об'єктів. Оце основні напрями. І ми сьогодні серйозно працюємо з Інститутом прикладного і системного аналізу, тому що міжнародна співпраця, ми розуміємо, наскільки важлива, але Європейський Союз розглядає питання системних досліджень дуже серйозно. І на сьогодні ми переходимо на новий рівень, скажімо, це використання теорії, ну, математичного сподівання, скажімо, теорії ймовірностей, математичної статистики, теорії штучного інтелекту для аналізу ризиків. І це є перспективою, тому що ієрархія взаємозв'язаних систем, скажімо, і великих баз даних, тобто Big Data, те, що сьогодні в світі розвивається, це і є основою роботи Інституту загальної енергетики, ну, скажімо я так. Думаю, це достатньо складно зрозуміти, да, так. Який математичний апарат задіяний, але всім зрозуміло, що це дійсно система, яка складається дійсно з багатьох фрагментів даних і так далі. Так. Тобто її аналізувати, робити прогнози, а ще давати конкретну рецептуру і уряду, і Верховній Раді, які закони приймати, які програми повинні бути розраховані. Це вже саме те конкретне завдання і є результатом тої роботи, яку проводить Інститут загальної енергетики. Я можу сказати, що ми практично щоквартально, навіть іноді щомісячно отримуємо доручення серйозні від уряду, від Верховної Ради для аналізу документів, аналізу перспективи формування
проблем, скажімо, чи вирішення проблем енергетичної безпеки, ну і взагалі сформування таких найбільш стійких, скажімо так, рішень в розвитку, зокрема, енергетики. Дивіться, дійсно, ми вже, Україна не замкнута в енергетичному просторі країна. Більш того, ми підключені, я не знаю, наскільки до вже міжнародних енергосистем. З другого боку, ми знаходимося в ринку енергетичному щодо газу, нафти і так далі. І ці високі ціни відбиваються на нас, і ми пішли на це, до такого ринку. Так. Маємо, можливо, і позитивні наслідки, тому що ми вже діємо, як всі країни, але й негативні наслідки, що у нас дуже високі зараз ціни на газ, і дуже важко їх датувати. Скажіть, будь ласка, от які все ж таки шляхи є сьогодні, щоб якось повпливати, на зовнішні ринки ми не попливаємо, да? А на внутрішній ринок енергоресурсів, щоб ми все ж таки зробили більш низькі ціни на генеруючу енергію, яка у нас складається із різних секторів? Ну, ви знаєте, все-таки треба почати, мабуть, з такого міжнародного блоку. Тому що я хотів би сказати, що ми всі розуміємо, що в свій час Російська Федерація почала, по суті, гібридну війну. Якщо говорити, а коли вона почалася, то можна сказати, що з моменту підписання Маастрихтської угоди, з 92-го року. І ви ж знаєте, що ми пам'ятаємо холодну війну, так звану. І що ж на сьогодні? Ну, на сьогодні ЄС. Давайте подивимось на Європейський Союз. Імпорт енергоресурсів складає 58%. Причому Росія дає Європейському Союзу приблизно 40% газу, 30% нафти. Уявіть собі, яка залежність. В той же час Росія отримує від Євросоюзу, тобто це, по суті, половина бюджету Російської Федерації, паливно-енергетичний комплекс. Це для всіх зрозуміло, але почалася вже не холодна, а дійсно війна. Оце зараз відчули всі. І зараз відчули всі. Ми бачили, як починаючи з осені минулого року, почали стрімко рости ціни. Ну, можна сказати, що це був російський план. Якщо на Україну летять ракети, то Європейський Союз, вони хочуть зруйнувати демократію і взагалі ті цінності, які є на сьогодні в демократичних країнах. Ну, але ціни, я можу сказати, які ціни на сьогодні. Скажімо, ну, я взяв з собою матеріал, але це така справа. Ну, скажімо так, ціна на палив, на газ, максимум досягла буквально два тижні тому $1700 за 1000 кубічних метрів. Це вже фантастична ціна. Нафта, 10-місячний максимум також в липні, це приблизно $104 за барель. Вугілля піднялося до там, $4-7, до за тонну. І тут виникає питання, а що ж в Україні? В Україні, наприклад, на сьогодні ми маємо 11,3 мільярди кубічних метрів газу в сховищах. Потрібно за такими консервативними оцінками, ну десь 14-15 мільярдів для того, щоб перейти через зиму. Тобто мінімум 3 мільярди кубічних метрів газу треба ще би закупити. Неймовірна ціна. І помножити на умовно $1500. Це страшні ціни, хоча, звичайно, треба не забувати про те, що і газ купувати в українських газовидобувачів. Тому що ми не звертаємо уваги, скільки років пройшло, 30-ліття, а родовища, які є на заході України, по суті, ще не розроблені до кінця. Ми це розуміємо. І на сході я мовчу. І в Харківській, Полтавській області і так далі. Вугілля нам потрібно десь 2-2,5 мільйони тонн на рік. У нас на сьогодні є приблизно 1,5 мільйони.
Можна докупити, але кошти потрібні. І потім логістика, доставка. Сьогодні логістика взагалі, порти. Та, звичайно, порти. Насипний порт – це Маріуполь. Так, а тепер давайте... І вугілля йшло через Маріуполь. А давайте подивимося на Укрзалізницю. Укрзалізниця підняла на 70% тарифи. На 20% підняли ціну за оренду там вагонів. Тобто це все падає, ну, дуже серйозно. Я можу сказати, що у нас ситуація дуже складна на сьогодні. Тобто 5% генеруючих потужностей зруйновані в принципі. 5%? 5%. Це включаючи це будемо говорити, території, яка говорити всі, але 35% генеруючих потужностей на окупованій території. 35%. Половина теплових потужностей виведена з ладу. Це мається котельні, да, це мається котельні всіх рівнів. Ми ж бачимо по Харкову, скажімо, і так далі. Да. Ну і потім сонячна генерація. 35% втрачено. Ну там будь-яка вибухова хвиля, і вони виживаєте. І потім це ж південь України в основному. А більше того, ще 90% вітрової генерації втрачені для України. Да, такі тобто мішені це, стоять високі, так, оці вітряки. Це колосальна втрата, звичайно. Що робить ЄС, наприклад? Ну, щоб ми розуміли. ЄС, ви знаєте, що буквально півтора тижні тому оголосили цілий пакет заходів щодо... Навіть обмеження. Так. Да. Приймають щодо... для всіх країн обмеження. Да, з чим країни, деякі європейські, не погоджуються? Не погоджуються, але я хотів би виділити перше, це солідарність країн Європейського Союзу. Вони ж прийняли рішення, що будуть віялові відключення для всіх країн, незалежно від того, скільки енергоносіїв вони, скажімо, взяли з Росії, наприклад. Чи і це стосується країн. Угорщини також? І це стосується Угорщини також. Більше того, ЄС вперше за всю історію прийняв рішення про надання субсидій. Тобто, якщо ціна буде перевищувати там певну встановлену в Європейському Союзі, то з бюджету Євросоюзу Єврокомісія буде приймати рішення про виділення субсидій. Це перший прецедент в Європі? Це безпрецедентне рішення, тому що в жодній директиві Європейського Союзу нікого не дозволялися субсидії. Цього не було. Що. Це вперше, ми розуміємо. В Україні прекрасно. Це постійно робилося. Так. Так, ну і потім. За останні декілька тижнів, зверніть увагу, відбулося декілька важливих подій. Найважливіша подія – це візит Джо Байдена в Арабські Емірати. Да. Що відбулося? Ну, підписано близько 20 угод, ви знаєте, але головна угода – Саудівська Аравія на 50% збільшує видобуток нафти. Коли? Коли? Через два місяці. Через два місяці угода підписана. З іншого боку, Білий Дім повідомив про передачу королівству спільної території, знаєте, да, острову Тірана. Це також безпрецедентне рішення, тому що на цьому острові миротворці знаходилися ще з часів Кемп-Девідської угоди. Тобто це така історія дуже давня, але згоду на передачу дали Єгипет, Ізраїль, були присутні всі країни-члени ОПЕК. Тобто це рішення, я думаю, що... Значне збільшення видобутку нафти – це якраз альтернатива російській нафті, перш за все. Але це дуже інертний процес. Так, звичайно. Це одразу не вийде. Але це точно пройде за декілька місяців. Років чи місяців? Місяців. Це перше. А друге, був дуже важливий візит Урсули фон дер Ляєн до Баку. І підписана угода з Азербайджаном про збільшення в два рази поставок газу через турецький так званий поток. Південний газовий коридор. Південний газовий коридор. Тобто збільшення до 20 мільярдів кубічних метрів газу. Ну це небагато. І Європейському Союзу вони гарантують надання 12 мільярдів кубів газу. Якщо взяти минулий рік, скільки Європейський Союз отримував? 8,1 мільярда кубічних метрів газу. Тобто це вже серйозна, ну скажімо так, ну, шлях до стабілізації певної ринку Європейського Союзу.
Я не кажу про інші можливості, які є в Європейському Союзі, мається на увазі закупівля в інших країн, мається на увазі африканських країн, звичайно, так, підтримка, так, так, скажімо, Сполучених Штатів Америки, тобто це все, да, ну, мається на увазі скраплений газ. У них є проблеми з постачанням скрапленим газом, на що сподівалися, того, на жаль, не вийшло. Звичайно. Скажіть, будь ласка, ви взяли тільки один аспект, це європейський зараз. Так. Європа, економіка Європи, м'яко кажучи, не дуже розвивалася останні роки. Так. Проблема сьогодні моделі економічного розвитку для розвинутого світу, на жаль, залишається актуальною, і весь світ сьогодні, по суті, переймається цим. З другого боку, на ціну на газ дуже впливає збільшення потреби в газі якраз в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Це і Китай, і Індія, і інші країни. І цей фактор впливу на збільшення ціни на газ, тому що там не зупиняється не перед чим. Їм головне, щоб економіка розвивалася. Наскільки два оцих фактора, от, скажімо, європейський, проблема зв'язана там з санкціями, боротьбою зараз з цим змаганням Росії з Європою, і, скажімо, азійський фактор, наскільки вони, ну це приблизно порівняні речі, чи азійський переважає в цінах, підвищення цін? Ну, ви знаєте, в азійському регіоні ціни значно нижчі, ніж в європейському регіоні. Так склалося, тому що використати, скажімо, азійську нафту і газ для Європи, ну, дуже складно, тому що логістика переважає у ціні тоді, і, ну, не варто транспортувати на такі далекі, скажімо, відстані. Але те, що Китай, Індія і інші країни, які збільшили в декілька разів споживання. Декілька разів. Оце принципове. І це принципове питання, дуже складне. І як воно вплине на світовий ринок, важко прогнозувати. Є різні прогнози. Взагалі-то, якби не війна, яка почалася в Україні, ясна справа, був би інший розклад, і, можливо, так би ціни не стрибнули. Просто це гібридна війна з боку Російської Федерації, вона впливає на весь світ. І це треба констатувати. Є, вже проглядається навіть такий термін, як енергетичний егоїзм. Він проявляється в окремих перемовинах, скажімо, от ми про Угорщину згадували, так, Угорщини з Російської Федерації. Іспанія категорично виступила проти, так, обмеження 15% так, споживання. Тому що це торкається, мабуть, з сфери туризму там, чи, ну, головних таких секторів економіки, за рахунок чого вона живе. У України може бути свій енергетичний егоїзм? І в чому він може в доброму розумінні цього слова проявлятися? Ми занадто йшли відкрито по цінам світовим. Штучно, так, фактично, так, підняли ціни на, так, газ навіть власного видобутку. Так. Ми йшли приймали закони про енергоринок, закон про газовий ринок і так далі. Тобто ми фактично відійшли від такого державного регулювання. В цьому смислі може бути український егоїзм, як приклад гарно слідувати цьому терміну? Знаєте, питання дуже складне, тому що газ настільки ввійшов, скажімо, в наше життя, що нам собі важко уявити, як ми будемо без нього. В той же час ми говорили про те, що українське родовище мало того, що не експлуатується так, як можна було б експлуатувати, і вони не вкладалися. Якби ми частину цих мільярдів вклали декілька років тому, у нас уже був би свій газ, і ми, ну, розрахунки показують, що ми би приватний сектор, тому домогосподарства людей забезпечили повністю українським газом. Про це говориться вже більше десятка років, ну, а віз і нині там. Тому повинен бути цей егоїзм. Ну і друге, треба шукати шляхи альтернативні. Ми говоримо, що які у нас альтернативи, крім збільшення видобутку власного газу, і зробити стимулюючі умови, щоб цей видобуток, щоб він збільшився. Тому що сьогодні стимулів, якщо сказати чесно,
майже немає. Інколи так штучно вводиться рента на видобуток газу, що був період, місяць-два місяці тому, що навіть невигідно було його включати в споживання. Так. Тому що він був, більше треба було віддати в бюджет країни, ніж отримували ті, хто видобуває. Знаєте, треба дивитися на світ, не все заключається лише в газі. Так, уже про інші, скільки років говорили ми про зелену енергетику, але потім процес все-таки пішов в Україні. Ми розуміємо, наприклад, на 21-й рік у нас, по суті, встановлено потужностей достатньо багато, скажімо, 6,8 гігавата десь приблизно сонячних електростанцій було встановлено. І 3,5, здається, гігавата вітрової. І тому це питання дуже серйозне. А на 30-й рік за планом заплановано взагалі 15 гігават встановленої потужності. Це розумно для того балансу, який ми можемо собі уявити. Тут... Абстрагуємось від війни. Да. І от тут виникає дуже серйозне питання. До речі, навіть в грудні минулого року президент нашої Академії наук Анатолій Глібович Загородній дав доручення Інституту загальної енергетики розглянути питання ефективності роботи об'єднаної енергосистеми України. Тому що питання дуже складне. Якщо порахувати просто так, як воно є на сьогодні, на 30-й рік, трансформувати, то включення отакої кількості відновлюваних джерел енергії в єдину енергетичну систему на підставі того і законодавчої бази, яка є на сьогодні, дасть мінус 17 мільярдів доларів щорічно. Мінус. Треба державі з бюджету. Це державі з бюджету треба дотацію робити для того, щоб забезпечити зелений тариф, оплату відповідну і так далі. Що робити? Ми серйозно розглянули це питання і запропонували використовувати відновлювані джерела енергії для трансформації в теплопостачання. Тобто відокремити зелену енергетику. Зелену енергетику використати перш за все для продукування тепла. Тобто, що відбувається на сьогодні? Це мало хто зрозуміє. Головна ідея просто. Давайте використаємо електрику, спродуковану відновлюваними джерелами, для підключення до електрокотлів. І зразу отримаємо тепло. Тобто не будемо включати в загальну мережу? Тобто, якщо включати в загальну мережу, нам потрібно виділити 220 вольт, стабілізувати напругу, а також стабілізувати частоту. І мати балансуючі потужності. Якщо ми маємо 15 гігават відновлюваних, то треба мати 15 гігават теплових станцій, які будуть працювати, коли відновлювані джерела не працюють. Тобто простіше, щоб зрозуміли нас, що це означає. Це означає. В день, коли сонце світить. Так, і дме вітер. Да. І дме вітер, ми маємо енергію. А вночі що робити? Так я вам скажу взагалі, що відновлювані джерела дають всього-навсього 20% від 100. А 80% вони стоять. Тобто запасати треба ту енергію, що в день генерується, або в щось. Да. Або в акумулятори. Або в акумулятори, або ставити теплові станції, включати, які будуть забезпечувати ці 80%. А для вашої схеми це не треба? А для нашої схеми не треба. Отже, якщо ми візьмемо відновлюваних джерел енергію, прямо пустимо на електрокотли, нам не потрібно стабілізувати напругу, і можна використовувати весь спектр потужностей, який є. Тобто не 50 Гц, а весь спектр, тому що котлу все одно, він нагріється. Скільки завгодно, він нагріється. І ми знаємо, що на сьогодні у нас встановлено, наприклад, для теплопостачання, ми повинні взимку забезпечити від 70 до 120 градусів. Так от, до 70 градусів треба забезпечувати за рахунок атомних станцій електрикою, стабільною, нема питань. А від 70 до 120 градусів за рахунок відновлюваних джерел. І тоді вона вигідною стає. І тоді вона стає вигідною. Не треба 17 мільярдів з бюджету витрачати. Ми мало того, що компенсуємо цю енергію, тобто, вірніше, ці кошти, більше того, ми отримаємо прибуток. Який прибуток? Ми зекономимо, перш за все, близько 7,3 мільярдів кубічних метрів газу. Помножте на ціну.
За цінами 2021 року це буде 5 мільярдів. Яка а за цінами сьогодні навіть не знаємо, не варто говорити. Але це перше питання. Друге, ми забезпечимо колосальну економію викидів. Україна підписала відповідні угоди зменшення викидів. Так скільки ми зекономимо на викидах? Я вам скажу, приблизно 95 мільйонів тонн умовно СО2. Це від спалення вугілля і газу. Від спалення вугілля і газу. Газу меншої ступені. І тому це, по суті, половина того, що викидається Україною взагалі. Половина, уявіть собі. Тобто, це питання. Крім організаційних питань. Далі, підожіть, ще одне питання, саме головне. А що ж це дасть людям? Це дасть можливість зменшити тариф на тепло, мені аж страшно говорити, в 4 рази. Чотири? В 4. Добре, хай в 2 рази, але це також відчує кожен. Ну, це фантастика. І тому централізоване теплопостачання не просто збережеться. Люди будуть з задоволенням тобто брати тепло. Тобто вся система, яка існує сьогодні, не треба її не треба чіпати. Просто паралельно в котельнях треба поставити електрокотли. Для них не потрібно приміщень, ми розуміємо, тільки навіс простий і електрокотел. Електрокотли сьогодні продукуються потужністю 20 мегаватт, 50 мегаватт. Правда, не в нас, в Швеції, в Сполучених Штатах Америки, в Франції, але це задача для українського машинобудування. Нічого страшного технологічно в електрокотлі немає. Головне – налагодити виробництво. І це може бути державне замовлення на роки. Це дуже серйозна підтримка енергомашинобудування України. Тобто це питання таке, яке можна розглядати. Крім загального політичного рішення на рівні держави, що приймається програма, приймається відповідний закон, скажіть, будь ласка, які інвестиції? Все одно треба деякі реконструкції робити, звичайно, мереж. Звичайно. Вони, наскільки вони окупні? Важко рахувати, ви сказали, які будуть тарифи. Я можу сказати термін окупності в цілому. Угу. Тобто прокладка мереж, відповідні підстанції електричні і теплові, скажімо, електрокотли. Все це. Термін окупності до одного року. Не повірите. Це супербізнес. Ми самі рахували. Це супербізнес. Да, це хоч супербізнес. Державний, хоч приватний. Тому, оголошуючи конкурс інвестиційних проєктів, я впевнений, що черга буде стояти. Причому це ж можна робити виключно регіонального рівня. Тобто береться умовно Харків і розробляємо регіональний проєкт. Пілотний проєкт. І вперед. І тоді можна особливо там, де зараз, починати. На жаль, зруйновано, щоб Одно зруйновано, все одно треба відбудовувати. І тут потрібно вже відбудовувати, використовуючи досвід європейських країн, перш за все, тому що ми бачимо приклад Швеції, Данії, інших країн, які широко використовують, ті ж Нідерланди, які використовують відновлювані джерела енергії для продукування тепла. Скажіть, будь ласка, в інших країнах такий підхід, чи вони все ж таки, їм не стільки дотується зелена енергетика, що їм все ж таки не принципово включати в загальну мережу чи ні? Ви вже відповіли на це питання. Дійсно, ті закони, які є в Європейському Союзі, вони дозволяють і там зобов'язаний той, хто будує вітрові сонячні станції, робити всю перетворювальну техніку для того, щоб можна було включати в єдину енергетичну систему. І включення України в єдину енергетичну систему, поєднання з Європейським Союзом, дає для нас колосальну перспективу. З одного боку, ми будемо надлишок енергії спокійно пропонувати Європі. З іншого боку, Європа нас виручить, якщо у нас виникають якісь проблеми. Тобто це дуже серйозне питання. Ну, дійсно, коли зробили деякі не дуже досконалі кроки в бік зеленої енергетики, зараз час виправляти це. Саме такої ідеї, яку ви запропонували. Так, і взагалі, звичайно, в Україні атомна енергетика залишається залишатися. От давайте все ж таки перейдемо до наступному. Ми фактично зараз говорили все більше, вживали слово «зелена енергетика». Зараз, коли ми вже цей термін розширюється вже і на газ, вважається, що це зелене джерело порівняно, скажімо, з вугіллям,
І на атомну енергетику вважається, що вона є чистою, оскільки проблема сьогодні з ціною на енергію в Європі. Скажіть, будь ласка, для України, які сектори переважно енергетики повинні сьогодні розвиватися, і ваше бачення шляхів, як вони будуть розвиватися? Тому що атомні станції у нас достатньо старі, хоча так, можна їх продовжувати терміни використання, але там зав'язано на технології, є власником якої разом з Україною є Російська Федерація. І так, сьогодні це великі складнощі. З другого боку, пропозиції Вестінгауза, я вважаю, що це актуальні пропозиції, якщо будуть будуватися атомні станції, але це історія, як кажуть, не одного року, а дуже тривалого часу. І з другого боку, про зелену енергетику вже сказали, про сонячні станції, про вітрові ви сказали, і про теплові. Нові, можливо, існують конструкції теплових станцій, не настільки вони забруднюють повітря, і що можна їх розглядати теж навіть із сьогоднішніх вимог, як достатньо чисту енергетику. Що для України актуально? Да, актуальні всі види енергетики, прямо скажемо, але атомна енергетика була і залишається пріоритетом в Україні. І те, що подовжується ресурс атомних станцій, вже багато технологій, ми знаємо, розроблені нашими вітчизняними вченими, Національною академією. Перш за все, Національна академія. Так, перш за все. І це дало можливість продовжувати термін експлуатації. Навіть на сьогодні ведуться серйозні роботи, щоб подовжити ще на найближчі 15 років. Але ми знаємо і план енергоатому, який там є, щодо введення нових потужностей, нових блоків. Ну і на сьогодні можна сказати, якщо говорити навіть в атомній енергетиці, сьогодні працює 10 блоків з 15. І це дуже серйозно. Вчора, до речі, включили рівненський третій блок. Mm-hmm. Так що все гаразд, за винятком Запорізької АЕС. Скажіть, будь ласка, Запоріжжя, чіткої інформації, от я проглядав, ніде не знайдеш. Я думаю, що у вас є такий... реальна інформація. Реальна інформація надзвичайно складна. Тобто ми до кінця не знаємо, що там робить Росатом і які там пропонуються наступні кроки. Але я можу сказати, що сьогодні Запорізька атомна повністю працює на українську енергосистему. І переключення, давайте так, технологічно, я вам можу сказати, переключення можливе. Але для цього потрібно мінімум рік, або до 2 років. Це не таке просте технологічне питання. Оце важливий момент, ніхто про це не говорить. Да. Угу. Я вам кажу так, як є від фахівців. Це перша сторона. Друга сторона дивує позиція МАГАТЕ. Я вважаю, що Україна, уряд, Енергоатом повинні бити в усі колокола, і, мабуть, треба скликати міжнародну конференцію з одним питанням: як забезпечити безпеку роботи Запорізької атомної станції. І туди треба Російську Федерацію запрошувати, а не вставати, коли вони там заходять і виходити. Ні, навпаки, треба ставити їм гострі питання, вимагати відповіді для того, щоб громадськість світу розуміла, що відбувається. Тому що знаєте, буквально на позаминулому, здається, тижні, ви знаєте, що навіть там викрали одного з керівників Запорізької атомної станції, якраз я навіть записав Ігоря Квашніна, це начальник служби охорони навколишнього середовища. Невідома доля його, хто це зробив і хто куди викрав? Знаєте, різні ж версії, ми розуміємо, хоча розуміємо, яка дійсна версія. Але що таке безпека? Ми розуміємо, що перш за все радіаційна безпека. Звичайно. Це 30-кілометрова зона. Да. І це найбільша в Європі атомна станція. Тобто це питання надзвичайно важливе. Як воно буде вирішуватися? Питання світової безпеки. Так. Оце питання дуже складне. Звичайно, технології так, і те, що пропонують американці, це все так швидко не зробиш. І все це буде робитися, і науковці над цим працюють, але це час. Потрібен час. Щодо відношення там атомної
чи газової генерації до зеленої, це не зовсім так. Вона ніколи не буде зеленою енергетикою, але можна умовно говорити, що це чиста енергетика, чиста краще. Чиста краще, і я думаю, що і атомну енергетику можна спокійно відносити до цього, тому що викиди практично не до порівняння з тепловими станціями. Тому це питання таке. Отже, у нас електроенергія дійсно не така дорога сьогодні, скажімо, тільки тому, що атомні станції були побудовані давно, і ми не рахуємо ту ціну, яка була вкладена на будівництво. Ми вважаємо, що це ось все воно є, з нуля, і нема. І тому дешева. Насправді, звичайно, це питання таке дуже відносне. Якщо інвестувати по 6 мільярдів чи 7, і 8 мільярдів доларів на один блок, на один блок, так. А потім порахувати... І потім для цього потрібно, треба ж сказати, ну, 5-7 років. Перше, 5-7 років. Так. По-друге, інфраструктуру, так. По-друге, інфраструктуру паралельно, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це питання таке дуже непросте. Ми повинні це розуміти. Ми зараз говорили переважно, і це дуже важливо для розуміння всієї проблематики, про світову проблему енергетичну, українську проблему, так. Проблему навіть безпеки, пов'язаної зараз з військовими діями. Скажіть, будь ласка, от пересічний споживач, так? Ви там, чи я, чи так. Той, хто прогляне нашу програму, що він може зробити у себе? Ну, крім того, щоб, як європейці, обмежувати певний час споживання енергії, чи там встановити вдома, що не більше 18 градусів взимку нагрівати свої оселі. Що реально для перебудови своєї мікроенергетичних домашніх систем може зробити кожний, що фактично, я нікого не лякаю, але встигнути навіть в цьому році, тому що буде зима будь-якій ситуації складною. Я не кажу, що там у нас буде крах, це неможливо просто вже в 21 столітті, але будуть проблеми. Що саме можна, ваш інститут може пропонувати в вигляді рекомендацій, готових технічних рішень? Так. Ну, перше, треба розрізняти, ми розглядаємо окреме домогосподарство, тобто котеджного типу чи багатоповерховий будинок. Багатоповерховий будинок і окремий будинок. Добре. Давайте почнемо з приватного домогосподарства. В приватному домогосподарстві можна досягти серйозного, майже пасивного споживання енергії. Але для цього вкладати треба чимало коштів. Тобто, сонячні панелі, вітряк у дворі, скажімо, там туалет з біогазовим реактором, тепловий насос, сучасна піч поєднана з котлом на пілетах чи на дровах. Да, це все можливо. Але це і на сьогодні такі будинки, до речі, будуються, і, звичайно, будинок повинен бути термомодернізований або зразу збудований з відповідними рекомендаціями пасивного будинку. Тобто і ці будинки вже, це одиничні, правда, проекти, але в Україні будуються. Інша справа – багатоповерхівки. Тут питання, знаєте, українці ж практично з часів незалежності зразу взагалі не опікувалися енергоефективністю і економією енергії, тому що ціна була відповідна така. Не звертали увагу. Потім зрозуміли і перш за все почали що купувати електроприлади уже з відповідними особливостями. Да? Тобто, які, теплоізолювати справа, далі пішла термомодернізація. Ті, хто можуть, там зразу використовували Мінвату, чи там інші і так далі. До речі, сучасна Мінвата німецька, 2 сантиметри – це все одно, що 1 метр бетону. Так, щоб ми розуміли. Оце ефективність. Тобто, треба серйозно задуматись, робити це чи ні. Термомодернізація – це перше питання. В багатоквартирному будинку термомодернізація дасть 40% економії панельні енергії. Панельні доми, які будували 60-х роках. Так. Це... І коли говорять про те, що панельні будинки треба знести і збудувати сучасні, треба дуже серйозно задуматись над ціною питання. Чому Німеччина не зруйнувала жодного панельного будинку в Східній Німеччині, наприклад. Вони всі термомодернізували. Вони вклали туди більше 8 мільярдів євро, якщо точно 8,2 мільярда євро. Але законодавством ввели
градації груп енергоефективності будівель А, Б, С, там, Д, до Ж. І комунальні витрати залежать від того? Комунальні витрати, де ти живеш, залежить. І я групу А зараз вам скажу приблизно менше. Дивіться, для рівень енергоспоживання для групи А. Це, уявіть собі, менше 40 кВт-годин на квадратний метр. Да? Група Б – це не більше 44. І так, а в Україні на сьогодні, а я вам скажу, що у нас ті будівлі, в яких ми проживаємо, звичайно, не збудовані в 2000-ні роки, вони мають не менше 200, уявіть собі. Так, тобто ми відносимося до групи Д і так далі. І що робити? Треба терміново термомодернізацією займатися. Раз, індивідуальні теплові пункти ставити для того, щоб ще 10%. Отже, термомодернізація і індивідуальний тепловий пункт дасть можливість зекономити до 50%. А ще потрібна система вентиляції, тобто рекуперація. Котельні, да? Так, так, так. Якщо ще є можливість, те, що зробили на заході України, наприклад, ставити індивідуальні газові котли в кожну квартиру. Чи це дає? Навіть це дуже небезпечно. Підождіть, вибухів. Підождіть. Ще жодної аварії серйозної в Україні не було, слава Богу. І будемо говорити, якщо все зроблено правильно, то нічого страшного немає. Я вам скажу, що це зразу дає можливість в 1,5-2 рази зменшити енергоспоживання. Тому що кожен задумається, а як йому підігрівати? Чи до 25 градусів в квартирі? Чи можливо зупинитись на 18 і одягти ще один светр і спокійно пережити ці декілька днів холодів? Тому питання таке дуже непросте, чи декілька місяців, але звичайно, робити житловим сектором – це все потрібно і негайно. Тому але це питання. Але до зими вже важко встигнути. Ні, знаєте, проблема, програма термомодернізації була оголошена давно. Субсидії давно давалися, тобто хто хотів – робив. Але, знаєте, до тих пір, поки не гряне грім, українці ж знову ж таки, просто треба робити. Коли скажи, і як, і на державному рівні, пробачте, я би вважав, що просто необхідно прийняти нові стандарти щодо тепловтрат будівель. І тоді це би це підштовхнуло. Вимоги до будівництва, да, це вимоги до будівництва з одного боку, а з іншого боку треба з тарифами розібратися і встановити для різних будівель різні тарифи. І тоді це дасть можливість підштовхнути людей, тому що в немодернізованому будинку прийдеться платити більше. Ну для чого? І всі задумаються і почнуть робити. Ну так, де придбати квартиру, так, в якому так, будинку. Так, так, так. Зараз велика робота ведеться по національному плану дій, по відновленню економіки, так, по воєнний період, тому що втрати, і в нас в програмі був наш член-кореспондент Академії наук Сергій Кораблін, відома людина, який дуже глибоко має розрахунки і прогнози щодо втрати енергетики, економіки, як її відновлювати. І в цьому національному плані дій є багато таких частин, і одна з них, безумовно, має відноситись до енергетики. Скажіть, будь ласка, ваші пропозиції, ваші плани, про які ми тільки маленьку частину зараз торкнулись, вони вже в проєкт війшли чи ні? Ну, можна сказати, що проєкт, звичайно, готували не ми. Готувала велика група, якщо говорити про енергетику, то енергетиків, які були залучені, я взяв з собою, щоб показати. Є проєкт плану відновлення України, бачите, матеріали робочої групи «Енергетична безпека». Отут, 150 сторінок, і тут описано все, що Україна може запропонувати до 32-го року, тобто на десятиліття. Ясна справа, що всі пропозиції, мабуть, пробували врахувати. Тут є плюси і мінуси цього плану. Одне просте питання – де взяти ці колосальні гроші, тому що ціна питання –
надзвичайно складна. І як це буде, ми всі розраховуємо на ленд-ліз, на план Маршалла. Тільки хочу сказати, що наша біда, вона наша. І нам самим своїми треба руками буде тільки можна зробити. Тільки своїми руками. Своїми і перемогу руками. Ніхто за нас не здобуде у війні, точно так, ніхто нам не відбудує, ми будемо самі відбудовувати. Але треба підходити до цього з холодною головою. Я хочу навести приклад відбудови Лондона. Ви знаєте, як був зруйнований Лондон під час Другої світової війни. І ви знаєте, що муніципалітет Лондона, ну і прем'єр Черчилль підтримав, тоді вони ж зупинили взагалі відбудову. І декілька років розробляли плани відбудови, а тепер подивіться на Лондон. Це зразкове місто. Зразкове місце, і зелена зона навколо збереглася, і за межі не випустили будівництво, тобто підійшли дуже розумно до відбудови. Тому і нам саме головне підійти з холодною головою до відбудови. Знаєте, я живу поруч з Бучею. Да, і не, Горенкою, не позаздриш. І в підвалі ми сиділи тиждень, коли почалося це все. І ми розуміємо, наскільки це великі проблеми відбудови, але ота хаотична забудова, яка Іртеня була там і так далі, знаєте, це не можна допускати. Це на рівні злочину те, що робилося. Всі так, роки в тому так. Ж Києві. І тому треба, щоб був конкурс світових архітекторів і щоб дійсно підійти розумно до відбудови. Да, і я думаю, варто, що варто. Нам варто це вдасться. Ми говоримо зараз і говорили про реалії, а давайте помріємо трошки. Будь ласка. Одна мрія вже відбулася, в Харкові побудовано джерело нейтронів так зване. Фактично його це по-різному називати цю установку, але навіть можна назвати прообразом майбутньої абсолютно безпечної атомної станції. Ми знаємо, що вже на півдні Франції вже майже доходять до того стану, що буде реалізований термоядерний синтез. Так. Скажіть, будь ласка, наскільки реальні проекти вже нових принципів отримання енергії, які, ну, теоретично вони перевищують всі досягнення того, що ми сьогодні маємо. І наскільки це далекі плани? Це через 10 років, через 50 років ми можемо говорити, що вони війдуть в наше життя, чи взагалі війдуть? Ну, прогноз дуже обережний. Давайте не будемо згадувати Жюль Верна, але давайте повернемось, наприклад, з 22-го року в 70-ті роки. Ми ж прожили дуже серйозно. З одного боку. Але що було в 70-ті? Ми побачимо сьогодні ті ж самі автомобілі. Правда, ну, звичайно, менш економічні були, стали більш економічними. Ті ж самі атомні, теплові, гідро. Все те саме. Але не було вітрових і сонячних. Були тільки прообрази невеличкі. Були. Десь там були. Прообрази. Так. Ми пам'ятаємо, як в КПІ ректор Денисенко робив полігон з вітряків. Тобто все це було. Але дійсно з того, що зараз на столі, те, що ви сказали, це термоядерний синтез і енергоблоки на швидких нейтронах. Ну, це, в принципі, може дати повний ядерно-паливний цикл. Ну, на сьогодні там 97% замкнутий цикл. Це дуже здорово. Але, крім того, ми ж бачимо розвиток електротранспорта. IT-технології – це, ну, скажімо, збільшить енергоспоживання, електроспоживання. Будь ласка, тут більш детально, що всі сьогодні, вибачте, що перебив вас, прервав. Так, будь ласка. Всі сьогодні говорять, що треба займатися новими галузями економіки, як IT, і ми будемо дуже енергоефективні, не розуміючи, що IT сьогодні в деяких країнах цифровізація споживає до третини Абсолютно. Генерації енергії. Так. А так. Цю генерацію треба отримати з того ж вугілля, так. з того ж газу, так. з тої ж атомної енергії, ну і де в чому зеленої, так. меншої частини. Так. І якщо додати електротранспорт до IT, як ви сказали, то буде далеко більше, ніж більше. Третина. Да. Пробачте, але все це буде наближатися до збільшення в півтора рази необхідної генерації електро.
І тоді виникає питання. За рахунок чого збільшувати ці півтора рази, найближче, думаю, що років 15 в світі? Ну, ви сказали, зараз альтернативи немає, крім атомних станцій, да? Відновлюваних джерел, ну і термоядерного синтезу, який розглядають як майбутнє. Але воно ще повинно війти. Хоча я можу сказати, ну так, скажімо, фантастику перспективи. Ми живемо на невеличкій планеті Земля, де найбільша енергія є в космосі. Можу сказати, що найбільша і невичерпна енергія – це енергія вакууму. Тільки виникає одне просте невеличке питання. Треба взяти цю енергію і застосувати. Отже, оце буде революція. Але за цим майбутнє. Знаєте, можна мріяти і говорити про те, що… Я думаю, фізично це важкувато. Фізично це можливо. І я люблю читати фантастичні романи. Але я думаю, що за цим майбутнє. Але якщо ми зможемо, замкнути в невеличкому об'ємі, то тоді можна буде спокійно через десятиліття говорити. Знаєте, процес же неперервний, але досить довгий. Скажімо, атомна енергетика також розвивалася дуже довго, перш ніж промисловий зразок вийшов. Тому так, але час. Щоб стиснути ядра дейтерія чи тритія, це так. Крім зараз лазерного випромінювання, нічого так. Запропонувати поки не можуть. Що ні. Холодний так званий ядерний синтез, можливо, ми вживаємо такі складні слова, але, скажімо так, інші способи були буквально такі, знаєте, гучні дуже повідомлення, що отримували холодність, але нічого не вийшло. Не вийшло. Тому термоядерний синтез як найбільш ефективний, найбільш чистий серед всіх абсолютно, то, звичайно, це майбутнє. Ну, французи просунулись в цьому дуже далеко. То міжнародний проєкт. Да, це міжнародний проєкт. Ні, ми говоримо так, знаєте, звичайно, всі проєкти на сьогодні можна говорити, що вони міжнародні. Міжнародні. Тому що інакше це неможливо. Дуже коштовні проєкти, тільки в великих центрах. Так. Знаєте, я думаю, що от я просто фіксую для себе, що ніде, ні в яких засобах масової інформації, ні по телебаченню, ні в ютубах я не чув абсолютно професійної, глибокої такої бесіди, як відбувається зараз, щоб зрозуміти, що сьогодні сьогодення енергетики світу України, які сьогодні проблеми, які треба вирішувати. Так. І реальність вирішення цих проблем, які я почув сьогодні від вас, тому велика вдячність. Дякую вам. Але на завершення можна два слова буквально? Іде війна. Що робить Інститут загальної енергетики? Ми, наприклад, на волонтерських засадах розробили те, що давно відомо, тобто звичайну пічку на дровах. Тільки проблема буржуйки, так званої, яку ми знаємо там багато десятиліть, ясна справа, що в неї, як у, знаєте, паровоза колись, скільки там КПД? Ну, 7%, ну, 10%, ну, у пічки 15%, і все нормально. Ми розробили таку конструкцію, яка дає можливість до 60% підняти коефіцієнт корисної дії. Це неймовірно. Запатентували. До речі, ми подали заявку на патент. І можу сказати, що до зими ми для Збройних сил України 100 пічок виготовимо виключно на волонтерських засадах. Так що це просто не реклама, це констатація факту. Я думаю, що і у це, вас оце конкретний приклад буде багато. Національної академії наук. Ми працюємо не лише на серйозну науку, на фундаментальну науку, звичайно, займаємося прикладними проблемами і також невеличкими вирішеннями, щоб проблем, що можемо. Але все ж таки, це дуже важливо і це дійсно дуже цікаво, те, що ви зараз назвали. Але головний внесок сьогодні Академії наук – це глибоке бачення шляхів розвитку атомної енергетики. Взагалі всієї енергетики
України. України. Звичайно. Як її пов'язати звичайно. З всіма тенденціями, які відбуваються в світі? І можу сказати, що Національна академія наук дуже багато зробила для того, щоб включити об'єднану енергосистему України в європейську систему. І це відбулося, просто ніхто на це не звернув уваги. Так, включили і включили, ну і добре. Але це надзвичайно серйозні були проведені роботи для того, щоб це зробити. Дякую. Що ж, тим більше. Дякую Пасибі, вам. Спасибі, Володимир Петрович. Дякую. Пасибі. Шановні друзі, це була розмова з директором Інституту загальної енергетики Національної академії наук України Віталієм Павловичем Бабаком. Всі, хто зміг дійти до кінця цієї програми, зрозуміли, настільки глибоко сьогодні ми розуміємо проблематику енергетики і в світі, і, головне, в Україні. І чітко розуміємо шляхи, як зробити наш енергетичний сектор більш ефективним, як зробити те, щоб ми більш ефективно споживали енергію, і це відобразилось, відбувалося на нашому житті, на нашій економіці. І ці конкретні плани Національної академії є. Тому я думаю, що донесення цієї інформації дуже важливо для всіх. І якщо ви посилання на цю програму будете розповсюджуватися, це тільки принесе користь і цій програмі, і взагалі, головне, розумінню проблематики енергетики в Україні. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки і, як завжди, звертайтесь до нас, з якими гостями ви хотіли би побачитись в найближчий час. До зустрічі!